дня, шановні телеглядачі! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова і до подій. В Миколаїві відранку тривають обшуки. Силовики перевіряють місцевих підприємців одразу за декількома адресами. Слідчі дії відбуваються у рамках кримінальних проваджень, спрямовані на протидії злочинної діяльності у сфері заволодіння бюджетними коштами, вимагання, рейдерства, погроз вбивством та інших тяжких злочинів. Заходи виконуються прокуратурою, Службою безпеки та Нацполіцією. Також до заходів залучені спецпідрозділи «Альфа» і «Корт» та правоохоронці з інших областей. І заходи санкціоновані судом, і з урахуванням результатів проведення слідчих дій буде надана додаткова інформація. На даний час правоохоронці проводять ряд слідчих дій, і поки що отака інформація. І продовжуємо випуск подіями на сході України. Незаконні збройні формування продовжили поодинокі обстріли по позиціях українських захисників. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Як і попередні декілька днів, неспокійно у районі Авдіївської промзони, звітують у Міноборони. Тут з 18-ї години і до опівночі бойовики тричі обстрілювали наші позиції, використовуючи гранатомети, великокаліберні кулемети і стрілецьку зброю. А близько 22-ї години злочинці випустили по українських укріпленнях 4 міни калібру 82 мм. Крім того, на Донецькому напрямку факти застосування ворогом зброї були зафіксовані у районі шахти Бутівка, Майорська та Зайцевого. На Приморському напрямку поблизу Водяного ворог постійно використовує міномети та стрілецьку зброю проти воїнів. Але останнім часом активність бойовиків перейшла у застосування лише важкого озброєння. Як самі бачите, попередні заміри, які відбувалися в той же день, коли це прилетіло, склали висота воронки склала 2,20, це по самому нижчому краю воронки, і ширина около 4 метрів, тобто людина повністю з головою туди ховається. Волонтер Вікторія Мірошніченко продовжує підтримувати підрозділи Збройних сил України, які знаходяться на передовій. В одну з бригад, що дислокується на Луганщині, вона привезла сонячні батареї, акумулятори, бензопили, генератори та чимало інших необхідних речей. Усе це одразу було відправлено на передній край. Той самий ремонт генераторів. Сонячні батареї на даний час привезли, вони не дають шуму, вони не потребують заправки соляри на ті позиції, де можливо їх поставити, щоб не було прильотів, але ж так само в укриття ставляться і вже вони себе добре зарекомендували, тобто в цьому плані допомагаємо. Казала, що якщо якісь треба, виникають якісь питання, звертатися до неї. Ми до неї звернулися, всі питання, які були потрібні, вони всі були вирішені. А в Маріуполі фотожурналіст Аліна Комарова організувала персональну фотовиставку «Незламні» на світлинах обличчя українських захисників з передової. Просто потрібно, щоб бачили люди, маріупольці і бачили наших воєнних, де в основному світлі лиця, де світла сторона, тому що наші хлопці, вони дійсно не потрясаючі. Це теж наша історія. І ми повинні показувати то, що відбувається там. Загалом за минулу добу російсько-окупаційні угруповання 19 разів обстрілювали українські позиції. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Покращення комунікації з громадою, створення інвестиційно-привабливих промороликів та веб-сайтів. Такі питання обговорили під час тренінгу представники об'єднаних територіальних громад області та співробітники Українського кризового медіа-центру. За результатами соціального опитування населення, в рамках програми сприяння децентралізації та об'єднання територіальних громад, кризовий центр сформував низку актуальних питань, які цікавлять жителів різних регіонів України. До топу увійшла проблема комунікації між місцевою владою новоутворених ОТГ та їх жителями. Сьогодні ми проводимо в Миколаєві черговий тренінг для громад, для представників з громад, які відповідають за комунікацію в об'єднаних територіальних громадах. Тренінг відбувається в рамках програми «Добре», яка займається поширенням децентралізації в Україні. Двосторонній зв'язок між владою та громадою створює сприятливі умови для інвестиційного клімату в об'єднаних громадах, наголошують організатори тренінгу. Тому особливу увагу приділили залучення додаткових ресурсів для комунікації, а саме людських, творчих, інформаційних та фінансових. Потрібно допомогти громадам з веб-сайтами, з розумінням, як зробити відеоролики, як спілкуватися з національними журналістами, з потенційними міжнародними партнерами, інвесторами. Саме про це і будемо говорити сьогодні.
Тренінг складався з двох частин – теоретичної та практичної. Представники громад, які отримали нові знання та навички з комунікації, тут же вчилися їх застосовувати. Дуже б хотілося дізнатися саме з семінару, як саме працювати, налагодити контакт з людьми. От ми працюємо, у нас є наш офіційний веб-сайт, потім ми хочемо також через соцмережі спілкуватися з людьми. В умовах об'єднання територіальних громад комунікація – лише одна з складових, які необхідні для створення перспективної ОТГ. З цим погоджуються і самі учасники тренінгу. Я вже посещала тренінги в цьому отелі і в нашому ОТГ з цілею самообразування і для того, щоб розуміти, як можна допомогти нашому ОТГ і бути активним в цьому. Загалом таких тренінгів планують організувати 7. В Миколаєві відбувся 2-й. Тепер учасники заходу поїдуть передавати отриману інформацію своїм громадам. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Російський академічний художній театр розпочав гастрольний тур з виставою, присвячений 80-річчю створення Миколаївської області. Колектив вже побував у Новому Бузі, а цього разу глядачами були вихованці будинків-інтернатів, які відпочивають у дитячому центрі «Орлятко». Виставу «Крізь минуле в майбуття» підготували спеціально до ювілею Миколаївщини. Задіяна велика кількість акторів, а також балет «Фрезія». Розказали об області нашій Миколаївській, немножко біоісторії, немножко об історії нашого театру. Спели песни разных десятилетий, начиная с 37-го года и заканчивая сегодняшними украинскими хитами. Программа двуязычная, рассчитана и на русскоязычного нашего зрителя, и на украиноязычного зрителя. Цього разу актори грали просто небо. До речі, для них це не вперше. Колектив російського театру – частий гість у цьому дитячому центрі. Крім цього, актори готували вихованців до участі у міжнародному фестивалі «Золотий лелека». Учиться нужно только на красивом. В этом году вообще спасибо, это уже третий благотворительный театр. В этом году, то есть третий раз они приезжают благотворительной целью к нам. Вот, и поэтому мы очень рады и очень любим русский театр. Діти перебувають тут протягом усього літа, тож не тільки відпочивають та оздоровлюються, а й беруть участь у різноманітних конкурсах. Ми їздили в аквапарк, я участвувала в конкурсах, зайняла перше місце в «Міс Лето». Потім вчора я була ведучою на 26-ліття Незалежності України. Вот. Мені все подобається, крім погоди, холодно. Приїзд театральної трупи, на думку і вихователів, і дітей, завжди свято. Тож на відкритому майданчику зібрались майже всі. Так, історію створення Миколаївщини через пісні та вірші їм ще не розповідали. Первым делом самолети. Ну, а девушки потом. Майже півтори години тривала вистава. Глядачі співали разом з акторами, аплодували і навіть танцювали. Олена Міщенко, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. У Кобловому стартував чемпіонат Європи з універсального бою. До змагання долучились представники 10 країн світу. Чемпіонат об'єднав понад 150 спортсменів. Змагання відбувалися за 3 віковими категоріями – діти від 14 до 16 років, юнаки – 17-20 років та дорослі – старші 21 року. Такому виду спорту, як універсальний бой, вже 17 років. В Україні він розвивався не дуже добре, тому що були определені моменти. Обычно нас приглашали в Россию или еще куда-нибудь. В 2007 году мы впервые привели в Украину именно в этот спортивный комплекс детский универсальный бой. Ще декілька років тому жінки не могли взяти участь у змаганнях з універсального бою. Сьогодні ж у збірній України є дівчата. Серед них – Іванка Пастух. Спортсменка 5 років займається дзюдо-самбо. Для дівчини це перший чемпіонат з унібою. Головне – добре виспатися і не думати плохом. Треба думати, закрити очі і представити, як ти проходиш кожен етап. Правильно, чітко, сконцентрировано. Треба пробувати себе в якихось нових соревнованнях, полоса препятствий мене заінтересувала, скажімо так. Більше складності.
Спочатку смуга перешкод, на фініші подолання бар'єрів, а потім демонстрація володіння гвинтівкою та вправності у метанні ножів. Судді оцінюють якість проходження та час, за який спортсмени виконали завдання. Після подолання низки перешкод одним із важливіших елементів універсального бою є спаринг у ринзі. Двобій – вирішальна частина змагання. Спортсмени вистоюють два раунди. Дозволяються комбінації прийомів з різних видів єдиноборств. Єдина заборона – прямі удари. Мира такого нету. И полосы препятствия, и борьба, и удары. Все в одном. Я спокойно все принимаю. Это жизнь. Спорт – это жизнь. Это психологический этап. Идешь вперед, смотришь, как в жизни. Все спокойно, с улыбками. Переможців визначають за загальною сумою балів. Призові місця розігруватимуться у вирішальному двобої. Фінал відбудеться за два дні. Вікторія Чернявська, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Повна картина дня о 19:00, тож не пропустіть. Новин буде набагато більше.